Всім привіт! З вами Стрілецький клуб «Практика» і сьогодні ми знову говоримо про вибір своєї першої зброї. Минулого разу ми розглянули три основні аспекти вибору своєї першої зброї, а сьогодні більш детально поговоримо про вибір гладкоствольної рушниці. Отже, на що звернути увагу при виборі своєї першої рушниці? Основною частиною гладкоствольної рушниці, на яку треба звернути увагу при виборі цієї зброї, є ствол. Три характеристики ствола вам треба оцінити, обираючи цю зброю. Перше – це довжина ствола, більш короткий або більш довгий. Друге – це прицільні засоби. Це може бути або класична мушка та цілик, або лише мушка. І останнє, на що треба звернути увагу, це наявність дульних звужень у комплекті з вашим стволом. Спочатку розглянемо основну характеристику ствола, це його довжина. Отже, які плюси та мінуси у коротких та довгих стволів. Спочатку поговоримо про короткі стволи. Стволи довжиною до 51 см. Основним плюсом і, мабуть, єдиним плюсом такого ствола є його компактність. Завдяки компактності такої рушниці ви зможете більш вільно маніпулювати такою рушницею в умовах будинку, квартири або іншого приміщення. Проте рушниця з коротким стволом поступиться екземплярам з більш довгими стволами в потужності, зручності прицілювання та в деяких інших характеристиках. Довжина ствола цієї рушниці складає 71 см. І ця зброя продемонструє завдяки такому стволу більшу потужність на одному і тому ж боєприпасі, аніж перший екземпляр. Крім того, довгий ствол дозволяє більш якісно, більш просто і зручно прицілюватись в мішень. Але через надмірну довжину ствола вам буде більш складно маніпулювати такою зброєю в умовах обмеженого простору. Отже, обираючи гладкоствольну рушницю, спочатку визначіться для себе, яку довжину ствола ви бажаєте мати. Наступна характеристика ствола, на яку необхідно звернути ретельну увагу, це прицільні засоби. В гладкоствольних рушницях зустрічаються два принципово різних види прицільних засобів. Це або класичні, тобто мушка і цілик, або лише мушка, якось на цій рушниці. Тобто роль цілика виконує прицільна планка. Ми маємо мушку і прицільну планку. Рушниці, які обладнані виключно мушкою, умовно можна розподілити на два підвиди. Це рушниці, які обладнані ось такою конструктивно вираженою планкою. Це властиво для рушниць компанії Binelli. А також на рушниці, які не мають такої планки, а прицілювання робиться лише по мушці та ось цій частині ствольної коробки. Такі рушниці часто випускаються турецькими компаніями. Отже, на яких прицільних засобах зупинити свій вибір? На мою думку, компоновка з прицільної планки та мушки є більш підходящою для гладкоствольної рушниці. Прицільні засоби, які складаються з цілика та мушки, на мою думку, більше підходять для нарізної зброї і дозволяють вести нормальну стрільбу кулею і лише кулею. Для стрільби шрітом та картеччю більше підійде саме прицільна планка. В той же час прицільна планка дозволить вам досить пристойно стріляти і в тому числі кулею. І останнє, на що я раджу звернути увагу, це наявність дульних звужень у вашій рушниці. Наявність дульних звужень значно розширює функціонал вашої зброї. Підбираючи те чи інше звуження, ви зможете регулювати осип вашого дробу і тим самим компенсуєте недостатню довжину вашого ствола завдяки такій функції, як дульні звуження.
Отже, обираючи гладкоствольну рушницю, в першу чергу дивимось на ствол, його довжину, прицільні засоби та наявність дульних звужень. Особисто я не раджу впадати в крайності та обирати занадто довгі або занадто короткі стволи. На мою думку, ствол довжиною 61-70 см є найбільш оптимальним для широкого спектру задач. Я дякую вам за перегляд. На все добре!